В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини в студії Валерій Калайтан. Вітаю. Влада ближче, ніж здається. Про це наголошують керівники урядових контактних центрів. У Запоріжжі обговорили розвиток національної системи опрацювання звернень та пропозицій громадян. Протягом зустрічі представники 12 областей поділилися досвідом роботи. Дійсно, це той інструментарій, який в подальшому буде спрацьовувати для того, щоб забезпечувати відношення влада-людина. Запорізький обласний контактний центр розпочав роботу у вересні 2015 року. Його проект «Влада на зв'язку з громадськістю» став першим в Україні. Тільки протягом 2018 року до центру надійшло 15 тисяч заяв. Найактивнішими виявилися пенсіонери. Третина від загальної кількості звернень належить саме їм. Одна з головних тем сьогоднішньої зустрічі – внесення змін до закону України про звернення громадян. Зміни до статті 26, яка на сьогодні… Немає чіткої норми стосовно зловживання прав на звернення. Тому на сьогодні заявники дуже часто дзвонять і не висловлюють суті питання, чим навантажують гарячі лінії центральних органів виконавчої влади, а також гарячих ліній, які входять в національну систему опрацювання звернень. Запорізький дитячий багатопрофільний санаторій відзначає 35-річчя з дня заснування. Це єдина в Україні лікувально-профілактична установа, де за допомогою сучасних технологій оздоровлюють дітей віком від 3 до 10 років. Санаторій працює протягом всього року та щорічно приймає сотні хлопців та дівчат. Детальніше у наступному сюжеті. Сніжана Акопян – мати двох дітей 4 і 5 років. Від народження вони часто хворіли на застуду. Рік тому Сніжана почула про санаторій, де дітям допомагають впоратись з подібними проблемами, і вирішила спробувати. Тут багато різних лічебних у них процедур. Є сольова кімната, є у них масажі, кислородні коктейлі, лічебна фізкультура. Діткам тут дуже подобається і є результати. Вони стали менше боліти, менше стали тривожити ушки, нос, ну, в общем, все остальное. До кожної дитини тут індивідуальний підхід. Окрім лікувально-профілактичних процедур і п'ятиразового харчування, діти отримують педагогічну допомогу, розвивають творчі здібності. У санаторії є і цілодобові групи. Основні профілі – пульмонологія, кардіологія, ортопедія. Часто болеющие дети, дети с плоскостопиями, нарушениями осанки, да, с бронхиальной астмой, то есть эта патология очень распространена. И, конечно же, если педиатры вовремя будут направлять к нам на лечение, оздоровление в начальных стадиях этих заболеваний, конечно, мы уменьшим количество наших больных детей, улучшим их состояние здоровья. Родина Іллі приїхала до Запоріжжя із Донецька. У цьому санаторії хлопець вперше. Каже, у соляній шахті уявляє себе іхтіандром. Адже кожна процедура тут супроводжується цікавою грою. Мені тут подобається по вулиці гуляти, в бібліотеку ходити, з друзями грати, рисувати. Цей санаторій фінансується із обласного бюджету, тому 25-денний курс лікування дітей, які його потребують, безплатний. Хотілося б пожелати батькам звертатися до педіатрам, узнав, що у нас є такий санаторій, оформлятися к нам на оздоровлення, щоб у дітей були раніше виявлені форми заболівання і не було запущених случаїв. Галина Знаменська, Руслан Шевченко, ТВ5. Життя присвячене педагогіці. Свій 95-й день народження відзначила Любов Іванівна Давиденко. Жінка більше 25 років працювала вчителем математики у колишній запорізькій школі номер 56. У 1966 році вона випустила особливий клас. Після стількох років її учні зустрічаються і досі, та щороку обов'язково відвідують свого класного керівника. Про вчительку, яка стала для своїх учнів другою мамою, в сюжеті Євгенії Лі. Любов Давиденко почала працювати вчителем у далекому 53-му році. Тоді вона разом із чоловіком приїхала до Запоріжжя. Майже усе своє життя викладала математику та була класним керівником. Кончилась війна, приїхав, як кажуть, жених, і мене із Єрівні увез в Білорусію, в Гродненської області. Там я отжила
до 53-го года в Беларуси, город Лида. А уже потом демобилизовался он, а у него родители в Мелитополе, так там места не было, то ему предложили место в Запорожье, и мы уехали. За 25 років праці у школі Любов Давиденко випустила на один клас. Жінка каже, найбільше запам'ятався випуск 66-го року. У гості до своєї вчительки колишні однокласники приходять і досі. Ходимо, вспоминаємо, що ще нам залишається. От Вітюнька, не залишають мене. Я жалуватися не можу ні на дисципліну, ні що вони мене слухали. Я ні голос не повишала, ні що. Вони все слухали. Куди поїдемо? Поїдемо. Що збирати лом? Поїдемо. Що треба? Ну, робили все, що скажуть. Щоразу, коли збираються, із ностальгією розглядають старі фотографії. Це 30 років наше. А це ми всі, який би праздник у кого ні був, завжди Любов Іванівна з нами. Всі, так. То ли вона, как говорится, в хорошем настроении, в плохом, но она с нами всегда встречает. У любого из нас мероприятие. Вот день рождения, вот просто собираются, приехали летом выпускники ее. Вот мы, вот она наша красавица. Любов Давиденко вже відзначила свій 95-річний ювілей. Улюблену вчительку прийшли привітати не тільки випускники 66-го року, але й їхні онуки. Адже жінка виховала та навчила не одне покоління. Здоров'я тобі. Счастья, удачи. Господи, а это уже моих учеников, внуки. Внуки. Да, бабушка меня воспитывала с самого детства, с 6 лет. Да. В школу ми ходили вместе. Вместе. Екзамени здавали вместе, поступали в інститут теж вместе. Вже підростають і праправнуки Любові Іванівни. Іди, поздравляй бабушку. Поздравляю бабушку. Поздравляю вас. А, спасибо. А ну. Давай. Это уже пра-пра. Учні колишньої 56-ї школи згадують роки, проведені з Любов'ю Давиденко, з особливими емоціями. Адже зазначають, такого класного керівника, як вона, ні з ким не порівняти. Вона нас платила, вона нас організовувала, вона була во всіх наших починаннях, во всіх наших діяннях. То ли це була спортивна життя, вона з нами, то ли це художественна самодільність, вона з нами. Любов Іванна, мені кажеться, була мамочкою, яка опікала нас, оберігала. И каждый раз, когда уже мы ушли из школы, она нас встречала и называла всех по имени. Это действительно было так. И каждый раз она вспоминала о каждом. Тот-то вспомни это, а ты вспомни вот это. А ты вот такой была, вы вот такие были. Евгения Лі, Едгар Копитов, ТВ5. Подорож з собакою. За останні 5 років родина Куглер з Німеччини тричі приїжджає на відпочинок до Бердянська. Разом з ними завжди їх чотирилапий друг – лабрадор на прізвисько Санда. Як подорожувати Україною та винні знайти житло у курортному місті, коли ви приїхали з собакою? У сюжеті нашого кореспондента. Покличка, він дуже хороший. Санда, хороший. Він спокійний, хороший. Спокійний, умний, так, Санда? Сенсибільний. Незважаючи на спеку, семирічна собака поводиться спокійно. Вона звикла подорожувати. Цього року Клаудіус Куглер зі своєю родиною вже відвідав кілька країн. Я кожен раз пробую. Мені самоліт, я їжджу машина, собака кожен раз їжджу теж. Я їжджу на Гданськ, на українське, і один раз на Італію. Многі раз на Австрію, Венгрії. Подорожувати Україною набагато складніше. Труднощі виникали, коли під час поїздки намагалися з собакою зайти поїсти до кафе або ресторану. На Україні є проблем. Собак їде на готель, ноги готель не хоче. Ресторація – то дуже проблем. На Германії – абсолютно не проблем. То собак на кожній ресторації. Але важливий на лайні, ну, то є важливий. Ще одна складність – винайняти житло. Дізнавшись, що на відпочинок приїхали з собакою, у Бердянську їм часто відмовляли. Многі раз позвоню на людей і говорить на наш є собака, люди говорять нету. Моментальна ситуація щаслива, то є хороші люди, говорять, не собак не проблем,
І то є перфектна ситуація на нас. Родині Куглер пощастило. В одному з міні-готелів на березі моря їм не відмовили і дозволили зупинитися з собакою. Як відзначають гості з Німеччини, у Європі теж є місця, де не дозволяється розміщення з собаками. Але таких готелів набагато менше, ніж в Україні, зокрема в Бердянську. В Бердянске, может, 10% гостиниц, которые могут позволить себе взять собаку. В Европе 70%, которые могут взять с собакой. В гостинице ничего не предусмотрено. Абсолютно все как для людей. Немножко прайсы выше. Да все. Ну, я не сталкивалась ни с чем. У наступному році родина Куглер планує знову відпочити на березі Азовського моря. Незважаючи на певні труднощі, знову приїдуть зі своєю улюбленицею Сандою. Санда для нас як член сім'ї. Да, Санда. Да. Как ребенок. Она все понимает, все чувствует. Дмитро Злишевський, Ігор Стрельцов, Євген Тахновський, Бердянськ, ТВ5. Медовий сезон вже добігає кінця, а отже саме час запасатися цим солодким продуктом. Напередодні Дня пасічника мої колеги поспілкувалися з професійним бджолярем та дізналися все про труднощі цієї роботи. Медовими секретами поділиться Анастасія Остапенко. Влітку робочий день Петра Івановича починається рано вранці і триває 10-16 годин. 50 років поспіль він займається бджільництвом і не може навіть уявити себе у якійсь іншій справі. Хоча й виходило не одразу. Знань в мене не було ніяких. Я просто любив пчоли і виріс між на пасіки. Дідусь держав, і я там проводив час. Ну, в 68-му році з'явилось бажання займатися пчолами. Я купив два уліка, які через зиму перезимувавши, вони пропали просто. Ну, погибли. І вже з того року я держу по сьогоднішній день пчоли, займаюся бджільництвом. Майже вся пасіка Петра Івановича знаходиться в одному вагончику. Тут живуть і працюють десятки бджолиних сімей, які не тільки приносять мед, а навіть лікують свого господаря. Чувствуєш, прийшов з головною болю, поробив 2-3 часа, вже все, забув, що голова болить. Все десь йшло. Вони витягнули з тебе цю негативну енергію і зарядили тебе позитивною. Бджільництво – справа не з легких. Вона потребує максимальної віддачі та немалих грошових вкладень. Це ж не бізнес, це робота. Бізнес купив подешевше і продав подорожче. Все, і денежки вже в кармані. А тут трудитися треба. Кожен день, з утра до вечора. І чим більше трудиться пчола, починає раніше вилітати. Ти раніше пасічник починає робити. Втім, не все залежить від самого бджоляра. Останнім часом клопотів завдають погодні умови. Вони безпосередньо впливають на роботу бджіл та зібраний врожай. Від цього залежить і ціна готового продукту. Ну, у нас же ж так виходить, що в один міг зацвітає все заразом. От температури. Вишня цвіте, яблуня цвіте. І рання, і пізня, і все заразом. А це буквально за тиждень цвітуть всі сади. Вона не вспіє принести. Яка б сильна сім'я не була, вона не співає. Видів меду існує безліч – квітковий, акацієвий, гречаний із різнотрав'я. Всі вони, безумовно, корисні, якщо зібрані у правильному місці. Зараз наші поля так удобрені і засмічені удобреннями хімічними, гербіцидами, все. Що хто знайшов тому меді. Так що краще шукати мед, не на полі, який зібраний. В лісу можна зібрати хороший мед, але в нас лісів немає. Гайочки невеличкі, по 300-400 гектар. Оце вважаємо ми його лісом. Туди я і вивозю пасіку, поки дозволяє здоров'я і є бажання. Окрім цього, мед дуже легко підробити. Розвести із цукровим сиропом або просто нагріти і довести до рідкого стану. Але його можна перевірити на справжність. Щоб перевірити мед, ну, при такій високій температурі, як зараз, його нереально намотати на ложечку, підняти, щоб він горкою опускався. Температура до 40, він же плавиться, він розтає, він дуже жидкий, і оприділити його не можна. То, як я говорив, що на кончик язика положити, повинно трошки перчити. І навіть у своє професійне свято Петро Іванович продовжить працювати. Але трохи часу на відпочинок все ж знайде. Я скажу, що це просто душевна розрада. Для чоловіка, особливо в такому возрасті постарше, це заняття нічим не зрівняти, ні з яким заняттям не зрівняти. Анастасія Остапенко, Костянтин Грушко, ТВ5. Це була остання інформація випуску. Вже о 19-й ми розкажемо про таке. Медицина за договором. А ви вже обрали свого сімейного лікаря?
З робочим візитом. Чим міського голову Львова вразило Запоріжжя? Перемога з присмаком бронзи. Як виступив запорізький дзюдоїст у складі національної збірної України? Воєнна база, існування якої заперечує американський уряд. Що саме приховують військові? Відповідь на це питання дізнаєтесь після невеликої паузи у програмі «Загадкові світи. Зона 51» на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Валерій Калайтан. До зустрічі! We'll be right back.